укатаний асфальтобетон, на узбіччях прочищені стічні канави. Ось так виглядає зараз капітально відремонтована вулиця Олега Кошового у селі Сільце на Іршавщині. Варто додати, тут раніше була ґрунтова дорога. Я тут вже проживаю досить давно. Вулиця дуже була в поганому стані, тут невозможно було пройти, постійно грязюка. Ну, декілька разів наш голова сільської ради дбав про неї, завозив тут щебень, клинець, але то пропадало у грязюці цій. Ну, а цього року зібрав збори, тут вирішили копати бувети, щоб вода мала кудись стікати, каже, що хоче завести нам, заасфальтувати вулицю, щоб було так, як у других людей. А тепер прекрасна вулиця, бачите. Та зробили, а така була, ну, рівні, щебнем була засипана, а тепер вся капарана. Добре ходити по вулиці до школи, бо там у нас, коли все били, то тут вибили у нас скали, та не можна було ходити. А тепер нам чинили асфальт, а тепер має ліпше ходити. Дуже добре ця возити на роликах, на велосипеді, на самокаті. Варто додати, село Сільце – одне з небагатьох недотаційних сіл Іршавщини. Тож не чекали допомоги від держави, а за кошти сільського бюджету відремонтували дорогу. У нас на даний час дорога є у такому, я би сказав, непоганому стані, їздячи по нашій області. Я б сказав, що зрівняно з другими дорогами, у нас є хороші дороги. Ми вже зробили з бюджету сільської ради, зробили 4 вулиці, заасфальтували, ото десь около 4 кілометра дороги. На цей рік ми зробили вулицю Олега Кошового, де було поставлено капітальний ремонт асфальта. Около 2 кілометрів ми робили за свої кошти з місцевого бюджету. Це пішло 2 мільйони 200 тисяч. 5 проєктів вже мають проєктно-кошторисну документацію і у планах на реалізацію на 2018 рік. 3 з них подали у фонд регіонального розвитку, решту профінансують з сільського бюджету. Загалом у Іршавському районі ситуація з відновлення доріг не така райдужна. Але за цей рік кілька стратегічних ділянок вдалося відремонтувати. В селі Долгом, де у нас по ФРРу і по митницьким грошам у нас отремонтовані дороги в направленні Сваляво-Довга-Липча. Тобто, в принципі, в селі часть дорог теж перекрили, іменно, яка з'єднує Липчу з Свалявою. Потім ми зробили порядка 400 метрів по напрямку Кам'янське-Берегове. Я говорю сейчас про тот ремонт, который именно с сплошняком лег, то есть это там 6 сантиметров, то есть как положено, то есть тот, который будет служить действительно долго. Также мы с районного бюджета в этом році выделили порядка 1 600 000 гривен, которые мы спрямували на сільські ради, которые визначали сами проблемные участки, порядка, если не ошибаюсь, 10 сільських рад, якими спрямували ці гроші. Причому умови у нас були, софінансування було з їх сторони. Поэтому порядка где-то там 150-200 тисяч получила кожна сільська рада. Очільник Іршавської РДА має надію, що у 2018 році фінансування ремонту доріг покращиться за рахунок дорожнього фонду, фонду регіонального розвитку та митного експерименту. Ділянки, які треба відновлювати першочергово, вже визначені. Проєктно-кошторисна документація виготовлена. На початку року оголосять тендер, далі справа за малим – коштами для реалізації проєктів.